Із 1 січня 2016 року в Україні почали видавати нові біометричні ID-картки замість звичних паперових паспортів. Майже за 3 роки нові документи встигли отримати понад 800 тисяч мешканців області. Станом на початок листопада видали близько 300 тисяч біометричних паспортів. Я нагадаю, в обов'язковому порядку отримують ID-картки всі українці, які досягли 14 років. А також громадяни, які відновлюють паспорт у зв'язку із втратою документу та у випадку зміни прізвища. Також особи, яким із зазначеним віком необхідно оновити фото, повинні протягом місяця вклеїти у паспорт нові фотографії. Якщо за визначений термін вони цього не зроблять, тоді необхідно в обов'язковому порядку оформляти ID-картки. Якщо раніше спостерігалися, ви самі могли це наблюдати, не лише черги, а й проблеми з видачою паспортів, то на сьогоднішній день вони практично вже усунені. З постачанням нового обладнання, запущенням другої черги, потім третьої черги по оформленню паспортів, зараз всі паспорти чи то в регламентному режимі, чи то в терміновому режимі оформлення документів, вони надходять своєчасно, без затримки. В цьому питанні проблем ніяких немає.